Ще зовсім недавно українську мову на налаштуваннях великої гри можна було навіть не шукати. Англійська, звісно, польська є, російська дуже часто є. А українська? Ну, або грай англійською, або обирайте те, що дали. І найдивніше, що ми настільки до цього звикли, що навіть перестали вважати це чимось дивним. Привіт, друзі! Поки ми ще не поглибились в тему, прошу вас підписатися на Twitch канал, де ми лампово проводимо час та проходимо ігри. А тепер подивіться, що відбувається сьогодні. Кіберпанк отримав українську локалізацію. Baldur's Gate 3 можна проходити українською. Українська є в Kingdom Come Deliverance, Stalker 2 взагалі отримав повне українське озвучення. І в якийсь момент я зловив себе на думці. Стоп, а що взагалі змінилося? Чому ще кілька років тому українська у великій грі була майже подією, а зараз її відсутність уже починає викликати питання. І головне, чому одна студія перекладає величезну РПГ із тисячами діалогів, а інша не додає українську навіть у набагато простішу гру. Мені здається, тут усе набагато цікавіше, ніж просто розробники нас не люблять або розробники нас ігнорують. Бо локалізація – це в першу чергу бізнес. Для початку проясним одну важливу річ. Перекласти гру – це не просто закинути текст у Google Translator, натиснути кнопку і через 5 хвилин отримати повну українську версію. Особливо, якщо ми говоримо про велику РПГ. Там потрібно перекласти інтерфейс, предмети, здібності, квести, описи книги, записки, діалоги, жарти, назви локацій та досягнення. Потім усе це потрібно перевірити безпосередньо в грі, бо навіть абсолютно правильний переклад може банально не поміститися в кнопку. Якась фраза без контексту може означати одне, а в конкретній сцені зовсім інше. Десь потрібно враховувати стать персонажу, гру слів, термінологію, яка повинна залишатися однаковою протягом десятків годин. А якщо ми говоримо ще й про озвучування, то бюджет і складність зростають у рази. Актори, студія, режисура, запис, монтаж, 1000 реплік. І тут я абсолютно розумію, чому далеко не кожна гра може отримати повний український дубляж. Але з текстовою локалізацією ситуація цікавіша, тому що коли видавець вирішує, які мови додати в гру, його цікавить важливе питання, чи це взагалі окупиться. Не дуже романтично, але саме так це працює. Компанія приблизно оцінює, скільки коштуватиме переклад, тестування і підтримка локалізації після релізу, а потім дивиться, скільки людей потенційно купують гру завдяки цій мові. І ось тут у нас багато років була дуже важлива проблема. Українського гравця було майже неможливо нормально побачити в статистиці. Уявіть, звичайна ситуація. Українець купує гру, немає української мови. Що він робить? Ставить англійську. Але величезна кількість людей багато років просто обирала російську, тому що це була найближча доступна мова. І що бачить видавець? Ще одного користувача російської локалізації. Він не бачить, що це українець, який хотів би мати українську. Для статистики це ще просто одна людина, яка користується російською. І виходить майже ідеальне замкнене коло. Видавець каже: ми не бачимо великого попиту на українську. А гравці відповідають: так ви її нам ніколи і не давали. Це одна з причин, чому поява української у великих іграх настільки важлива. Не тільки тому, що тепер нам зручніше грати, а тому, що вперше починають з'являтися нормальні дані. Якщо в грі є українська і люди реально її обирають, це вже можна показати наступному видавцю. Ось мова, люди, які нею користуються, з'являється ринок. І саме тому, як на мене, українська в таких іграх як Кіберпанк або Baldur's Gate важлива навіть більше, ніж здається. Це вже не маленька інді-гра, яку переклали кілька ентузіастів. Це величезний міжнародний реліз. А якщо українська працює там, наступному видавцю вже набагато складніше сказати: ну ми не впевнені, що це комусь потрібно. Але тут є ще одна річ. Мені не дуже подобається аргумент, навіщо вам українська, вивчить англійську. Бо це взагалі дві різні теми. Так, знати англійську корисно, я думаю, з цим ніхто не сперечається. Але навіть якщо ти нормально розумієш англійську, це не означає, що ти отримуєш абсолютно той самий досвід, особливо в сюжетних іграх. Ти можеш розуміти основний зміст діалогу, але пропустити жарт, не знати якесь рідкісне слово, не помітити маленьку деталь у записці, або просто витрачати частину уваги на переклад замість того, щоб зануритися в гру. І коли з'являється хороша українська локалізація, цей бар'єр просто зникає. Ти перестаєш перекладати гру в голові, ти просто граєш. І можливо це звучить як дрібниця, але в РПГ на 50, 80 чи навіть 100 годин різниця величезна. Та якщо чесно, ще є одна причина. Це просто приємно. Ти запускаєш величезну гру світового рівня, відкриваєш налаштування і бачиш: українська. Не мод, не сторонній файл, не архів із форуму, не переклад, який після наступного оновлення може перестати працювати, а офіційно підтримувана мова. Така сама опція, як німецька, польська, французька чи інші локалізації. Для когось це дрібниця, але для мене це один із тих моментів, коли реально бачиш, наскільки сильно змінився український ігровий простір. І тут обов'язково треба згадати людей, які роками робили те, чого не робили самі видавці, авторів-українізаторів. Бо без них величезну кількість ігор українською ми б взагалі б ніколи не побачили.
Люди добровільно перекладають тисячі і десятки тисяч рядків, купаються у файлах, виправляють шрифти, шукають способи нормально ставити текст у гру, тестують діалоги, виправляють помилки, а потім виходить патч, і частину роботи потрібно робити ще раз. І часто вони роблять це фактично безкоштовно. Для людей, які не знають, де взяти українізатор, то я особисто від себе рекомендую LBK Launcher, ну і звісно Nexus Mod. Мені здається, саме існування такої великої кількості фанатських перекладів уже саме по собі відповідає на питання, чи є попит на українську. Якби людям було байдуже, ніхто би не витрачав сотні годин свого життя на переклад якоїсь гри. Але все ж таки хочу, щоб із часом ситуація змінилася, щоб українізатор був крутим рішенням для старої гри, інді-проекту або чогось дуже нішевого, а не єдиною можливістю отримати українську в черговому великому AAA релізі. І тут викликає питання, що взагалі можемо зробити ми? Бо дуже легко написати під постом видавця, де українська. Але якщо чесно, набагато сильніший аргумент виглядає інакше. Є гра з українською локалізацією, користуйся нею. Якщо гра хороша і ви все одно збиралися її купувати, купуйте, пишіть українські відгуки, створюйте українські відео, стріми, гайди, обговорення. Показуйте, що це не просто група людей у Твіттері, які голосно вимагають ще одну мову. Це активна аудиторія, бо в підсумку видавців найкраще переконують не петиції, їх переконують цифри. Якщо умовно одна студія додала українську і побачила, що нею реально користуються десятки тисяч людей, це вже аргумент для наступної студії. І як на мене, це набагато ефективніше, ніж просто вимагати переклад кожної гри. При цьому я не хочу впадати в іншу крайність. Не кожна гра у світі зобов'язана мати українську. Є маленькі студії, є дуже обмежені бюджети, є ігри, які мають лише декілька тисяч продажів. Іноді перекладати банально немає економічного сенсу. Це теж нормально. Питання починається тоді, коли ми говоримо про величезний міжнародний реліз, який підтримує купу мов, але українська вкотре залишається за бортом. Справді цікаво запитати чому. Бо сьогодні аргумент, що українського ігрового ринку просто не існує, виглядає набагато слабше, ніж кілька років тому. Ми вже бачимо українську у великих РПГ, у шутерах, стратегіях, незалежних іграх. Ми бачимо офіційні переклади, ми бачимо українське озвучення, і найважливіша зміна, на мою думку, навіть не в кількості локалізацій, а в наших очікуваннях. Раніше ми запускали гру і навіть не сподівалися знайти українську, а зараз запускаємо і думаємо, чи є вона тут. А якщо її немає, то чому? І от мені здається величезний прогрес. Бо українська поступово переходить із категорії «було б круто колись побачити» у категорію «чому цього досі немає». Я не думаю, що через 2 роки всі AAA ігри магічно отримують українську. Так не буде. Десь вона буде на релізі, десь її дадуть пізніше, десь її не буде взагалі. Але напрямок уже змінився. І наше завдання зараз дуже просте: показати, що якщо видавець додає українську, це не робота в порожнечу, нею користуються і її цінують. І за неї готова голосувати реальна аудиторія гривною, відгуком, переглядом, стрімом або просто вибором української в налаштуваннях. Тому що чим більше таких сигналів отримуватиме індустрія, тим менш дивною буде виглядати українська мова в наступній великій грі. І можливо, через кілька років ми взагалі перестанемо радіти кожній новій українській локалізації, бо вона просто стане нормальною частиною релізу. І оце, мабуть, буде найкращим результатом. А тепер мені реально цікаво почути вашу думку. Наскільки для вас важлива українська локалізація? Чи було таке, що ви купували гру саме через наявність української, або навпаки не купували через її відсутність? І обов'язково напишіть у коментарях одну гру, яку би ви хотіли побачити з українською мовою. Можливо, якщо не збирається достатньо цікавих варіантів, зробимо окреме відео про ігри, яким українська локалізація потрібна найбільше. Дякую, що подивилися відео до кінця. Сердечно прошу поставити лайк та підписатися на канал на Ютубі та Твічі. З вами був Айнскор. До зустрічі!